Відтак, в невеличкій майстерні відбувається процес виробництва чергових приладів для українських військових. Більшість з них друкують за допомогою 3D-принтерів. Волонтер Сергій розповідає, взялися до справи ще на початку повномасштабної війни. Началось все с перископов, которые спасают от осколков арты и минометов наших бойцов. Потом мы начали делать, когда был дефицит боеприпасов, комплекты для наших аэроразведчиков, которые они скидывают оркам на головы. Делаем сбросы разных модификаций и передаем военным. Останнім часом виготовляють системи дистанційного підриву, завдяки яким українські військові можуть підривати російських військових та їхню техніку на відстані в будь-який момент. В даний момент готуємо два комплекти к відправці нашим воєнним. Працюють вони на 10 кілометрів. Передають їх військовим завдяки донатам та допомозі благодійних фондів. Ще один волонтер – фехтувальник Олег Науменко – допомагає інформаційно. Зокрема, відкриває збори коштів на розробку цих приладів у себе на сторінці в Фейсбук. Це можна використовувати як і в наступі, коли дрони можуть скидати їх. Можна замінувати якесь місце навколо і чекати на товариша окупанта. Был пример, когда мы отправляли парням, как раз когда были морозы, при минус 20, продержались и сработало на 11 сутки. Но чем дольше продолжается война, люди от этого устали, и донатов становится меньше, а запросов от военных все больше и больше. Но наша команда останавливаться не собирается. Мы ищем постоянно финансирование, чтобы приблизить победу над Оркой. Хочу поблагодарить волонтеров за оказанную помощь роты огневой поддержки, за предоставленные нам аксессуары ведения войны и победе над ворогом. Слава Украине! Героям слава! Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.